ЗІВ, whatever. І я хочу представити вам наших експертів. Це Олексій Скрипник, який вже виступав, директор компанії Alex, Діма Косаєв, співвласник компанії NX, і Міша Лазур, бувший власник Spline Software, зараз директор у Львові компанії PAM Systems. І перше питання, напевно, до всіх учасників. Які ж канали залучення клієнтів ви застосовуєте, тобто як ви знаходите нових клієнтів на свої аутсорсингові послуги? Я хочу висловити думку, яку мав би сказати, правда, Діма, якби ми знали відповідь. Знав би прикуп, жив у Сочі. Напевно, це є сама головна точка зору. Тобто я не очікую, що у нас хтось сьогодні щось розкаже таке, чого ви не знаєте. Я більше очікую, що у нас все-таки буде така розмова, я б більше залучав би зал. Тобто, якщо хтось хоче долучитися, ще є одне крісло, хто вважає, що він дійсно має що сказати, він має, прошу, будь ласка, приєднуйтесь до нас, тому що ми не є тут такими супергурами, експертами, ми так само задаємо собі таке питання, як залучати клієнтів. Може, ми Сашу з Microsoft залучимо? Саша, як ти? Приєднаєшся до нас? Ми залучили саму скромну компанію, компанію Microsoft. Можливо, але я би хотів би просто представити Олександра, для тих, хто не знає, це є унікальна людина, тому що він не залежить від тої посади, де він є дійсно таким евангелістом, в якому, напевно, зараз трошки присутня компанія Microsoft, але він більше робить це не тому, що це є задача від Microsoft, тому що це є покликання душі. Мені дуже класно, що він до нас завітав з Києва, приїхав з нами поспілкуватися, поговорити. Моїх 5 копійок з точки зору залучення клієнтів. Два приклади, яких я мав на сьогодні. Перше. ZOV. Де в нас тут ZOV? О! В своєму стаду можу признатися, що у нас десь 2 роки назад був проєкт на технології ZOV. Дехто з вас знає, що таке, дехто не знає. Ми теж не знали, що це таке. Але до свого стида ситуація полягала в тому, що ми не знали, що у Львові існує не просто експерти, а гуру з того питання, які могли б нам допомогти. В результаті контракт з Ірландією ми не зробили, ми просто його не виграли. І я задаю собі питання, якби ми вчасно знали про це, що в нас існує пацани, які, власне, роблять цю технологію. Можливо, ми отримали 10% комісійних, а в результаті інші колеги з Львова отримали би класний контракт. Євгений Гордицький, компанія Мітотехній. У нас зараз є потреба порахувати генератори для вітрових вітряків, які поставлені в Україні. Ну, добре, що ми знаємо, до кого звернутися. І я собі задаю таке питання, чи не є пора нам, от власне, там у вас в тих от документах є матриця компетенцій. Чи не є нам все ж таки хоча б почати з того, що почав Фортрос? Мати хоча б матрицю львівських компетенцій, по яких можна було б представляти і мати таку гачок, таку маркетинг диференшіейшн, коли ми говорили, от ми сильні в тих технологіях. Тому що те, що зробило монітор груп, хто бачив те дослідження, воно є, з моєї точки зору, необ'єктивним. Я думаю, що нам пора вже бути готовим до того, щоб зробити таку матрицю самостійно. Тому я би сказав, це є одна з тих речей, яку, якщо ми хочемо дійсно мати більше і класних, і кваліфікованих клієнтів, власне, ту річ зробити. І це є одна з таких дрібничих, з якою ми мали би почати. Тому я от, власне, на таку штуку звернув, а потім я би передав би мікрофон іншим колегам, тому що я думаю, що їм буде цікавіше, я вже занадто багато говорю. Отже, Дмитро, як зараз приходять клієнти до компанії NX? Окей. Ну, давайте ми поговоримо, в принципі, про таку інших стратегіях продажу. Тобто, біля мене з лівого боку сидить Mikhaylo Vazov, у нас великий спеціаліст по стратегіях різних по продажу компаній, по виходу на IPO, залученню нових клієнтів і так далі. Значить, я тільки що так подумав, у нас, в принципі, зараз зібралася досить непогана група тут за тим столом, тому що ми, в принципі, представляємо, в принципі, різні компанії в різних, скажімо, вагових категоріях. Тобто, Alex – це компанія поважна, стара, десь категорії софт-серва, От. Наша компанія, яка є середнього розміру, десь близько 100 людей. Mikhaylo Vazov – це компанія, яка вже представляє міжнародну компанію. Так? І компанія Microsoft, ну, це такий, будемо казати, монстр світового розміру. Да? І якщо казати про продажі, в принципі, я думаю, що кожна компанія використовує певні свої стратегії, тобто в залежності від свого розміру, від технологій і так далі. Але всі ми маємо одну спільну річ, ту, яку казали вже на презентації. Ми представляємо Львів і всі ми стараємося продавати сервіс у Львові. І я думаю, що наші стратегії продаж мають базуватися, в принципі, на якомусь регіональному принципі. Значить, Львів, Україна. Так, і я б хотів показати про такі речі. Розказуй. Дмитро, я є тут на таких самих рівних правах, тобто мені важливіше, щоб виступали експерти твого рівня. Добре, давайте я скажу про стратегію продаж. Значить, ми приїхали зараз з Цебіта, ми приймали участь в виставці, тобто ми мали свій стенд. Я перед поїздкою на Цебіт був досить негативно налаштований на ту поїздку, оскільки я рахував, що результат буде майже нульовий, оскільки на Цебіті представлено дуже багато великих країн, як країни. Це, наприклад, Індія, це є Румунія, це є Єгипет. Цього року була представлена ще Македонія, і я казав, що ймовірність того, що ми візьмемо якихось лідів, буде майже нульова. Ну, наш партнер з німецького боку, він настояв на тому, що ми маємо поїхати, і я був дуже позитивно вражений реакцією, скажімо, це літа, і я скажу, що продавалося насправді. Продавалася Україна, і продавалося дуже добре. Да? У нас на стенді був український прапор, була Україна, і люди приходили не тому, що вони бачили, що там, скажімо, якийсь девелопмент, тестінг, так далі. Вони приходили і чітко казали: ми шукаємо новий регіон для для створення нової партнерської мережі. Ми дивимося на Східну Європу. Тобто, і я для себе сказав: окей, Україна працює. Цей меседж працює і він приводить нових потенційних клієнтів. Да? Далі, значить, дехто приходив і казав: ми знаємо, що ми зі Львова, ми працюємо зі Львова, ми маємо команду, наприклад, там 3-4 людини у Львові, ми бачимо, що вона, наприклад, там не розвивається, ми б хотіли б мати більшого вендора. Я кажу: окей, це теж працює. І я був здивований тим, що ми не вкладали дуже багато, скажімо, зусиль, тобто ми не тільки наша компанія, скажімо, і всі тут присутні, скажімо, в розвитку того бренда Україна, Львів, але він працює. І я собі просто уявив, якщо б ми вклали більше до зусиль, то який був би результат в цьому випадку? Ну що ще по стратегії? Ну давайте я скажу про нашу стратегію. Значить, ми побачили, от це дуже було класне питання, а чим ми відрізняємося від України, да? від Росії, перепрошую. Більше того, я скажу, чим ми відрізняємося від Індії, чим ми відрізняємося там, від Малайзії і так далі. Це дуже складно відповісти. Більше того, що мені ставлять питання, чим ми відрізняємося від інших софтверних компаній, які є представлені у Львові, так само мені складно це відповісти, напевно, ми відрізняємося все ж таки розміром. Свого часу ми прийняли таке рішення сфокусуватися на певному регіоні, і ми сфокусувалися на Nordic Market, тобто це Швеція, це Норвегія, і ми рахуємо, що ми зробили дуже правильний вибір. Ми відмовилися від продажу всього всюди, ми сфокусувалися на певних сервісах, і ми сфокусувалися на певному регіоні. Воно працює. І якщо ми кажемо про Швецію, то для шведів питання культурної, ментальної сумісності, воно є дуже критичним. Ми маємо два гарних, великих клієнта, які чітко до нас прийшли і сказали: ми купили там якусь американську компанію, в комплекті з якою був офіс в Бангалорі, ми його закрили і ми хочемо працювати ближче. Ми працювали з Санкт-Петербургом. Санкт-Петербург став дорогий, коли туди зайшов Google, Intel і так далі, і ми шукаємо якийсь іншого партнера. Ну, тобто наша стратегія продаж, фактично ми сфокусовані на шведський ринок, ми маємо певний меседж до шведського ринку, і шведи на це реагують, і їм, скажімо, подобається працювати з Україною. Знов таки, про те, що казав Олексій Скрипник про місто Львів, так, да, реагують клієнти, їм це подобається, вони сюди з задоволенням їдуть. Да? Коли до мене приїжджає, скажімо, клієнт і каже: Ми рік пропрацювали з Бангалором, це було жахливо. Це і time difference, це і несумісність культури, і вони з задоволенням працюють, скажімо, на ZOV. Знов таки, ті питання, те, що піднімалися з аеропортом, з дорогами, з інфраструктурою, вони мають бути вирішені. Єдине, що я не погоджуюся з тими, хто каже, що IT-компанії мають цим займатися, це має займатися українське місто. Можливо, ще декілька слів про які маркетингові ходи застосовує компанія NX для отримання цих клієнтів. Це холодні дзвінки, це особисті зустрічі. Так, це дуже, дивіться, насправді я до цієї зустрічі не готувався, тому що Олексій Скрипник мені позвонив і сказав: Діма, треба прийти і поговорити. Значить, Швеція і Nordic Market, він дуже специфічний, він є дуже закритий. Якщо ви не маєте референса, то ви не зайдете туди, ви не зможете працювати. Я працював, по декілька тижнів був в шведському офісі, уявіть собі таку картину, що шведський офіс, і в день вони отримують 3-4 дзвінки, скажімо, з Індії, з Румунії, з Росії і так далі. Відповідь – ні. В тиждень до них приходить 2-3 sales гая з різних країн, вони відразу кажуть ні. Це не тому, що їм це не потрібен цей сервіс, а тому, що вони звикли, що вони починають працювати тільки тоді, якщо вони мають референс від іншої шведської компанії, яка каже, з тими людьми можна працювати, ми з ними працювали, ви їм можете довіряти, тоді воно працює. Ми пробували робити різні маркетингові компанії, і дзвінки, і участь в конференціях і так далі. На сьогоднішній день працює тільки реферал нетворк. Тобто компанія одна нас рекомендує на тому ринку іншій компанії, і ми знаємо, що в цьому випадку ми будемо мати гарантовано якісну співпрацю, гарантовано якісний контракт. Якщо порівняти роботу, скажімо, європейську з американцями, тут є так само дуже суттєва різниця в ментальному плані. Якщо американці люблять все прописати в контракті, я точно щось забув прописати в контракті, на цьому є можливість, скажімо, нагріти, тебе нагріють. З шведами і з європейцями можна домовитися на словах, і іноді домовленість, скажімо, на словах, вона має більшу вагу, ніж контракт. Дякую. Єдине зауваження, що з нашої практики у нас був контракт, в якому ми вже більше 10 років працюємо, і 6 з них спочатку було просто на потисненні рук з Америкою, ніхто нас ніде не нагрів, і все нормально. Тут, напевно, жуліки є всюди. Напевно, якихось їх є менше, якихось є більше, але давайте про жуліки поговоримо пізніше, а зараз... Можна? Я хотів просто сказати, знов таки, я висловлюю суб'єктивну думку, яка базується на якомусь моєму персональному досвіді, і може і помиляюся, але в принципі є таке загальне відчуття, що з шведами можна домовитися на словах, а все ж таки американці люблять, щоб все ж таки було все на папірчику. Скажімо так, як ми кажемо в офісі, американцям все одно якого кольору в тебе шкіра, головне, щоб був бізнес. Для шведів колір шкіри важливий. Добре, я хочу передати слово Михайлу. Єдине, я хотів би уточнити, ти хочеш розказати про свій досвід на Spline Software чи про вже EPAM? Я розкажу про свій життєвий досвід, який має відношення до Spline Software і EPAM. Спочатку кілька слів про EPAM, тому що те, що буду я говорити, має деяке відношення до цієї компанії, щоб було загальне розуміння, про якого типу продажі ми говоримо. Компанія PAM працює зараз 4 тисячі чоловік, це 8-ма компанія в світі за розмірами після всіх наших індуських друзів і виторгом за минулий рік. Тільки в Україні обслуговуються такі клієнти компанії, як Oracle, SAP, Microsoft, до речі, в Львові. Значить, декілька трюків чи підходів, якими будуються продажі в великих компаніях. Напевно, ні для кого не секрет, що по питаннях, хто буде обслуговувати якогось замовника, наприклад, Coca-Cola, є певний decision-making процес, і за це відповідають певний decision-making. Звичайно, що найкраще, якщо у вас є друзі-decision-makeri, які від рішення яких залежить, хто отримує підряд на аутсорсингові послуги для того чи іншого замовника. Тому я думаю, що як і в EPAM, так і в інших великих компаніях дуже важливим моментом є деякий executive network sales працівників, з яким багаж, якби той нетворк, який є багажом sales працівників, які приходять на позицію компанії. Можна застосовувати всякі колд-коли, виставки і такі мероприємства, де потрібно головою проламувати стінку за допомогою позишення компанії, там є і ніші, спеціалізації, якихось показників, там, розмірів, там, ефективності процесів. Але в першу чергу найефективніший спосіб є мати гарний екзекутивний нетворк. Тому я би всім радив, хто хоче побудувати ефективні продажі, емігрувати за кордон, пожити там від 5 до 10 років, покрутитися на екзекутивних посадах по різних великих компаніях, подружитися з кучою народу, а потім вже будувати свою компанію. Тоді, я думаю, що у вас є гарні шанси власноруч, а не за допомогою партнерів, яким від 90% цієї компанії, організуватися. Ну і, звичайно, що після того, як ви це зробите. Тому що це є один зі способів отримати нетворк, правильний нетворк друзів, з якими потім можна робити бізнес. Я би хотів, щоб кожен задав собі питання, а хто у вас займається продажами. Тому що дуже багато залежить від цієї людини. Інженери, які займаються продажами з Львова, я в це не вірю. EPAM-ський менеджмент давно емігрував в Америку. Там є дуже сильний презенс в розмірі 100-150 чоловік з кучою зв'язків, які осінулися по цілій Америці. Також у нас є подібна ситуація в Європі в компанії EPAM. Тобто сильний презенс, серйозні старші люди, які мають серйозний executive network, тих decision-makers, від яких залежить рішення, хто отримує контракт. Звичайно, що у нас є багато, дуже багато об'єктивних показників, чому ми мали би бути кращим сервіс-провайдером, але оцей от момент про цей executive network і про тих друзів, він є дуже важливий. Тому одна з основних рекомендацій – це є локальний місцевий презенс сильний. Тобто не... Звичайно, що студент, який сидить для вас в онсайт-офісі за кордоном, це краще, ніж нічого. Але сильний онсайт презенс мається на увазі, це або ви, після того, як вже попрацювали 10 років на компанії, на якій посадок, або якась інша людина, яка має подібні зв'язки, яка працює там, і яка є продажником, сейл, а не інженером чи незрозуміло ким взагалі. Софтверний сейл і продажник – це людина, яка може скласти враження будь-кого, що він є дуже хороший інженер і архітектор, і разом з тим він відчуває людей, входить в контакт, в довіру, може подружитися з ними в літаку і до того, що він приземлиться, вже мати усний контракт підписаний. Тобто, якщо така людина є, то можна вважати, що є гарні шанси для того, щоб розвивати свій сейл. А якщо такої людини нема, то я б рекомендував на тим, щоб працювати над тим, щоб вона з'явилася. Ще такий один момент підхід, наприклад, як же був EPAM свого часу. EPAM мав 1000 чоловік в Білорусі, він вирішив, що потрібно робити якісь наступні кроки для того, щоб завоювати світ. Тому, коли компанія Fatom з Угорщини поїхала на аутсорсинговий саміт в Пітер, щоб когось купити, її, грубо кажучи, купив EPAM. І таким чином об'єдналися дві компанії, компанія Fatom на 300 чоловік, компанія EPAM 1000 чоловік. Вони сформували гарний тандем. Fatom на цей момент мав дуже гарну присутність в Європі. Вони були в Будапешті, вони мали європейський класний нетворк екзекутивів, існуючих клієнтів, європейський презенс. Компанія PAM тоді гарно вже встигла спрацювати себе в Америці і мала доволі такий кост ефектів ресурсів в Білорусі. Об'єднавши свої сили, вони отримали гарний презенс і в Америці, і в Білорусі, вони отримали нові контакти об'єднана компанія в Європі. І також залишили за собою гарний ресурс пул в Білорусі. Тому цей тандем почав розвиватися і рости, і вже за пару років він розвинувся в EPAM, який є на сьогоднішній день, тобто 4000 чоловік. Вони добилися світового позишення, компанія номер 8 у всіх списках і чартах. Вона привертає увагу великих компаній, великих замовників, всі запрошують її на тендер. Тому вона отримала трафік запрошень вже просто через свою позицію. То є також одна зі стратегій. Станьте, попадіть в десятку найбільших компаній світу і ви отримаєте нові потік клієнтів. EPAM-у теж здавалося спочатку, це смішно, але потім він це зробив. І от він сьогодні там обслуговує Coca-Cola, SAP, Oracle, Renaissance Capital і має багато сот чоловічні контракти таким чином. Добре, зрозуміло про EPAM, великий executive network, positioning, але що ж ти робив, коли ти був Spline? Я можу розповісти. Хтось хоче це пропустити, хтось хоче розказати про те, що я робив, коли був Spline. Але чому? Як працює EPAM, як він став EPAM, дуже важливе питання, тому що я думаю, що багато людей, які сидять тут, хотіли повторити цей успіх. Або завтра, або через пару років. І чому постійно послухаю? Окей, на рахунок Spline. Тут досить Spline доволі успішний, майже 100, на 100 людей компанія. І... Так, я його продав, коли було 120 чоловік. Алекс хотів пару слів? Насправді, в мене є Міша, в принципі, в курсі дуже сумасшедша до нього повага, тому що Міша завжди знаходить абсолютно нестандартні рішення. Деколи він про ті рішення розказує. І я до сьогодні пам'ятаю про те, як Spline зареєструвався в... Як це штука тестування? Тест-метрикс? Ні, не тест-метрикс. Ну, ні, як сайт, де можна здати екзамени? Sorry, я забув важливе слово. Де вони досягли, як Міша казав, накачали результати до топа по Java, і до них перші клієнти з'явилися, які шукали по, скажімо так, суперспеціалістів, Java-суперспеціалістів. Ну, от, другий звідси в місті Поджарі. Так що можна похлопати більше не тільки класним бізнесмена, як про Поджарі. Але суть моєї ремарки є дуже проста. Треба шукати нестандартні методи. Власне, Михайло тут відрізняється тим, що він завжди шукає нестандартні класні методи. І вони знаходяться в рамках, тобто там немає нічого такого, щоб порушувало якусь етику чи ще щось. І я думаю, що такий підхід, він є так само правомочний, дуже класний. Міша тут щось сміється, він, напевно, хоче ще якусь історію байку розказати. І насправді ці речі працюють. Міша. Ну, я, якби, припишу Діму в компанію моєї байки наступний, тому що все-таки це наша... спільна афера, я думаю, буде весело послухати. Приїжджала компанія, деяка компанія, не буду точно, яка, вона велика, дуже велика компанія, серйозно, вона шукала деяку нішову спеціалізацію у Львові вендорів, які спеціалізуються в конкретному типі надання послуг. Ну і вона прислала запрошення в різні компанії, щоб вони запрезентували свій експертіз і послужний список, і одним словом, дали комерційну пропозицію на цей тип послуг, які їм було потрібно отримати. Вони хотіли також проїхатися по тих компаніях і подивитися, як це все діло виглядає, як цей тип послуг, як в них побудоване виробництво, організоване, яке конкретно спеціалізується на даному типу послуг. Зараз скажу, що це не стандартна розробка там вебсайтів чи такого правозабезпечення, де собі є офіси, люди сидять, кожен за своїм комп'ютером і розробляє правозабезпечення, програмують. Воно було трошки такого ембедерського хардварного уклону. На той момент в мене з Дімою було десь приблизно по 35 чоловік, у нас були страшненькі офіси, десь на Привокзальній, і особливо їх запрошувати куди показувати не було. Тому ми, тим не менше, вирішили заполучити цього клієнта, і для того, щоб стати на нього враження, тому що це клієнт був серйозний, нам потрібно було створити такий імідж, що ми надаємо саме цього типу послуг, саме цього типу послуги, і все мало виглядати гарно. Я запропонував цікаву ідею, цікаве рішення створити офіс одноденку, який би знаходився приблизно в такому бізнес-центрі, як тут, заповнити його імітацією оборонної діяльності з спеціалізованою технікою, комп'ютерами з дуже великими моніторами, по 3 штуки на кожному столі, з відповідними людьми, які були притягнуті спеціально під цей проєкт з науково-дослідних інститутів, які займалися розробкою, розводкою плат і різними космічними дослідженнями, разом з цією спеціалізованою технікою звітом. Була спеціально створена система підвищеної безпеки, яка вимагалася по вимогах цим клієнтам. Ну і це повинно було виглядати масштабно, тобто людей мала бути деяка кількість, офіс мав бути обжитий, а не стерильний, тому повинні були бути робочі папери на столах, ми з собою завезли сміття навіть. Презентація пройшла на ура, всім сподобалося, вони були дуже вражені, просто проблема полягала в тому, що потім, як виявилося, вони проводили деякі накидного дослідження, чи не тих, ці офіс власне тут. Тому у нас не було шансів на те, щоб виграти цей тендер, але тим не менше, дуже цікавий досвід по створенню цього офісу, де ми прописували структуровані туди списки, щоб нічого не забути, і в які вузькі часові рамки це все було вкладено. Як цікаво, потім офіс розбирався після того, як не покинули його. І я їх посадив на літак. Тобто такі методи також практикувалися. Добре, я хочу передати слово Олександру Ріхову. Прошу. Дякую. Ну, я так розумію, що тут компанії різного рівня є, тобто великі, маленькі. Колись ви будете великим, я вам всім усього бажаю, поки ви не всі дуже великі. Я хотів би сказати про, мабуть, досить загальні речі, які будуть цікавими для всіх. По-перше. По-друге, ну тут прошу Олексія мене пробачити, він мій старий товариш, мабуть, вже, ну, ми знаємо 9 років, один там. Але певні його коментарі, ремарки сьогодні, ну я маю трохи так підкоректувати. Перше, людина може вдягнути черевики, які будуть коштувати $1000 і виглядати на $2000, а може вдягнути черевики, які будуть коштувати $5000 і виглядати, як, ну, не наче їх знайшов на смітнику. Тобто будьте обережні з цим, бо є різні трендсеттери, і до вас може приїхати такий трендсеттер, що ви не зрозумієте, скільки в нього розробників, в нього може бути їх там 30 000 там, чи не знаю скільки, будьте з цим обережні. А якщо ви хочете в цьому трохи розбиратись, ну є різні фешн-магазини, але починаємо з костюму. Костюм, так? Є така книжка «Антоніоні костюм». Я хочу привести приклад. Ось я тут стою, так? У мене є невеличке, ну, зауваження до мого одягу сьогодні. Чи побачите ви його, чи ні, ну потім скажете, побачите чи ні. Побачили. Як? Ви побачили, я тебе потім розкажу. Саш, можна одну ремарку в оберну сторону? Моя ремарка заключалася тільки в тому, що нам треба старатися представляти себе такими, якими ми є. Оце є дуже важливо. Можна невеличкий плюс, але якщо б на 40 девелоперів, який би ти костюм не одягнув, і джинси під піджак, клубний піджак, це не фейшн. А от якщо людина просто бачить, і це залежить ще від стилю, ти куди приїжджаєш, дуже важливо, в Каліфорнії з галстуком взагалі не можна їжджати, це culture difference. Але моя рекомендація є дуже проста. Нам треба виглядати такими, якими ми є. Якщо ви маєте 10 девелоперів, ви можете сказати, що ви маєте 20. Але якщо ви маєте, грубо кажучи, 30 девелоперів, кажете, що ви 700, то що ви не одягнули? Це відчувається зразу. Правильна відповідь. Отакий піджак з такими джинсами нормально. Отака довжина рукава трохи закороткий. Має бути довший. Навіть глаже, оце такий манжет, це також можна. Але довжина має бути трохи довшою. Я вже побачив, коли сюди приїхав, ну вибачте. А все інше це нормально, повірте мені, будь ласка. Все інше це нормально, це Олексія не слухайте. Він... Да, да, це нормально для Каліфорнії, а приїдь такий в Бостон. Microsoft. Перше. Друге. Маленький майстер-клас по стилю. Друге. Розмова про священники, Діву Марію і так далі, і так далі. Це було нормально наприкінці, ну, 18-го сторіччя. В 19-му сторіччі всі прогресивні люди були атеїсти, агностики, ще хтось, хтось і так далі, і так далі. Зараз є такий термін inclusive, all-inclusive environment, diversity. Тобто, я спілкувався з одним канадійцем, він сказав так, що я католік, а діти буддісти. І diversity – це дуже головна проблема, яку вирішує кожна компанія, тому що diversity забезпечує те, що люди вам зроблять те, що окремі християни або окремі іудеї вам ніколи не зроблять. І будь-які релігійні ремарки або гендерні ремарки зазвичай люди залишають поза межами таких формів. Тобто будьте з цим обережні, тобто тут можна все, я так розумію, я сподіваюся, що у нас таке особисте спілкування персональне, але все ж таки такі речі не потрібно пропихувати, коли приїздить хтось там до вас звідкись. Бо той, хто приїде, він буде дивитись, чи воно інклюзив, чи воно, я так би сказав, трохи context sensitive, вибачте. Це другий коментар. Третій коментар стосовно маркетингу. Web 2.0 вже, як то кажуть, крокує по планеті. І якщо 5 років тому, Web 2.0 був 4 роки тому, це написати у сайті у Максима там щось погане про свою компанію, то зараз це зовсім інше. Ні-ні-ні. Це чудовий проєкт, Макс, і його потрібно розвивати далі і далі, але потрібно розвивати по якихось нових напрямках. Сьогодні Web 2.0 – це так званий репутаційний менеджмент. Тобто це вже серйозна наука, і з цією серйозною наукою потрібно дуже серйозно займатися. Що таке репутаційний менеджмент? Наприклад, про Twitter ви чули чи не чули? Навіть у Білла Гейтса є аккаунт, і за ним там стежить декілька тисяч, сотень тисяч чоловік. У Макса вже фоловерів 1101 там, чи скількись. І виходить так, що люди, які вчора були такі поважні і відомі всім, вони уходять в тінь, а якісь нові лідери, opinion leaders чи лідери думок, вони виходять і дивляться вже на них і